Відомі б'юті-майстри країни, тематичні майстер-класи та шалений вибір якісної косметики. Фестиваль «Дзеркало моди» у самому розпалі. Вперше на дійстві свою продукцію представив єдиний дистриб'ютор Professional Cosmetics. Цей іспанський бренд існує вже близько 80 років. На українському ринку він освоюється останні півроку. Ще у 1932 році як невеличкий сімейний бізнес, тому що власники мали свої перукарні і хотіли виробляти щось своє. Але потім вони почали виробляти більш інтенсивно різні лінійки, вони були поширені в Іспанії. А після 1992 року вони почали експортувати. Торгова марка, яка в принципі підкорює своєю новизною, підкорює засобами, яких в принципі ще немає на ринку України. Ціна, якість повністю співпадає. І це бренд, який, я думаю, на Україні зарекомендує себе як найкраще. Дистриб'ютори зазначають, цю косметику створюють за унікальною природною формулою. Натуральні складники сприяють відновленню вашого волосся, нададуть йому сяючого блиску та м'якості. Свої ідеальні засоби для догляду знайдуть як професіонали, так і звичайні споживачі. Наша косметика, вона не тільки є доглядовою, домашнім доглядом, але також ми спеціалізуємося на засобах стайлингу. Це різноманітні лаки, пінки, муси, дуже хорошої якості. У нас є екологічні лаки, які не виділяють шкідливих газів, що теж дуже важливо для перукарів, тому що робота насправді з хімічними засобами дуже шкідлива. Не лише на словах, а й на практиці. У межах фестивалю представники бренду вирішили продемонструвати якість своєї продукції під час майстер-класів для відвідувачів. Професійні перукарі розповіли не лише про те, як зробити зачіску гарною і зручною для клієнта, а й закцентували увагу на важливості правильного догляду за волоссям та особливостями його фарбування. Показували майстер-клас, що стосувався текстури волосся. Ми з моєю партнеркою чесали однакову текстуру. Хотіли показати наше бачення, накрутки, моди в цілому. Користуємося ми косметикою Profi Cosmetic. Це є іспанська косметика. Іспанці взагалі гарні тим, що вони завжди додають що в фарбу, що в свої текстури масла. Цікавим є те, що ці професійні засоби для догляду за волоссям при виробництві не тестують на тваринах. Уся продукція гіпоалергенна та багата на вітаміни. Революційний продукт – це для мене блондис. Від жовтизни блондинок. Блондинки дуже часто стикаються з такою проблемою, як жовтизна після фарбування. Так? От блондис, там є і спрей, і масочка, і бальзам відновлюючий, який забирає ту жовтизну. Тобто клієнту не потрібно ходити там що 4 тижні на тонування, він може це вдома зробити. Professional Cosmetics вже можна побачити у деяких салонах краси міста. Також засоби для догляду за волоссям можете замовити собі через соціальні мережі безпосередньо від ексклюзивного дистриб'ютора бренду.